На Закарпатті невдовзі розпочнеться сезон небезпечних рослин. З року в рік місцеві жителі потерпають від борщівника. У всьому світі відомо близько 70 його видів. На територію колишнього СРСР цю культуру завезли з Кавказу з метою використання силосу для корму худоби. Однак через високу кількість ефірних масел у борщівнику після його споживання тварини давали гірке молоко. У слові «борщовик» теж вкладений зміст причини. Колись його зрізали, виготовляли навіть їжу, борщі різні. Коли молоді паводки зелені, це нічого поганого немає. Але з часом, коли вони виростають, особливо в період, який зараз починається цвітіння, викликають, можуть, опіки. Це надзвичайно небезпечна справа. Наразі борщівник трапляється майже на всій території України і на Закарпатті, зокрема. Із усіх видів борщівників становить чи не найбільшу загрозу для життя і здоров'я людини – борщівник Сосновського, який найбільше розповсюджений у краї. Чому це треба знати батькам і діткам і так далі? Вони часто зривають ці великі листочки, прикривають себе від холода, як шапкою і так далі. Хлопці беруть і роблять із трубок таку, щоб стрілятися ними або як підзорну трубу, бо вона має структуру сифоностель, тобто трубчату таку. І попадаючи на обличчя, зразу там будуть опіки. Причому мати треба на увазі, що воно може зразу не виступити, особливо якщо це зробиться у погану погоду, коли там дощові чи хмарні погоди. Олександр Геревич каже, боротися з борщівником можна, але це необхідно робити до цвітіння рослини. Вона відноситься для нас, ми її називаємо як рослина-завойовник, тому що вона відтісняє всі інші рослини, маючи надзвичайно сильну свою структуру, і тому вона є надзвичайно небезпечною. Вивести її практично на зараз такої якоїсь умови або прикладу такої немає. Можна тільки попробувати боротися. Яким чином? Звичайно, до цвітіння. При перших же появах їх треба знищувати. Якщо дозволяє земля, щоб проїхала техніка, трактор і так далі, то до появи, коли починаються самі листки і так далі, зрізувати їх абсолютно. Якщо мова йде про ручну знищення, то не менше як 5-15 сантиметрів зрубувати. Це дуже велика справа, але вона варта того, тому що можна зменшити фактично подальший вплив борщівника Сосновського на людину. Ця рослина приваблива ззовні, але отруйна зсередини. Прозорий водянистий сік борщівника, потрапивши на шкіру, під дією сонячних променів спричиняє опіки. Борщівник заполоняє набережні біля річок та створює неабияку небезпеку для людей. З нею можна боротися, але тільки починаючи з раннього періоду, коли вона випускає перші листочки, зрізати їх, причому зрізати під 10-15 сантиметрів, повторюю, щоб бруньки не залишалися на стовборах, бо вони потім розлистаються і розеточкою розповсюджуються і надалі. То треба мати на увазі, що біологічно знищити її майже неможливо. Хімічним способом можна, але це дуже трудоємкий процес, важкий і так далі. Лікарі розповідають, зелена частина борщівника містить речовину фурокумарин, яка при потраплянні на відкриті частини тіла людини під впливом сонячної енергії спричиняє сильні опіки шкіри перших-третіх ступенів. Опіки у перші кілька діб схожі на термічні. Для них характерна гіперемія та водянисті пухирі. Опіки з'являються на вражених ділянках тіла не одразу після контакту, а через 1-2 дні, розвиваючись поступово під впливом сонячного ультрафіолету. Рослина, борщівник, більше всього любить вологі місця. Якщо ви бачите тепер в Закарпатті біля річок, якраз біля берегів, на берегах річок, якраз виростають ці борщівники. Вони деколи досягають і трьохметрової висоти. І на жаль, за останні декілька десятків років вони настільки розмножилися, що в Закарпатті по багатьом місцях, де є річки, по берегах цих річок є ці борщівники. Особливо у зоні ризику опиняються діти, адже малеча полюбляє гратися біля річки. Тож опіки, нанесені цією рослиною, особливо дітям, несуть велику небезпеку. Кажу, буває так, що ці діти попадають і навіть у лікарню, і до нас, у відділення інтенсивної терапії. У нас були випадки, котрі дуже важко проходили і котрі важко лікувалися. І тоді треба, значить,
і знеболювати, і проводити інфузію для того, щоб знімати ту інтоксикацію, для того, щоб боротися з тими пухирами, боротися з тими опіками. Рослина підступна і може серйозно покалічити людину. Опіки борщівником часто несуть за собою тяжкі наслідки, які можуть вплинути на життєдіяльність людини. Тому будьте обачними та відпочивайте безпечно. Дбати про безпеку та комфорт місцевих – найголовніше завдання керівників громад. Необхідно, аби влада завчасно боролася з цією небезпечною рослиною. Адже краще попередити біду, аніж потім боротися з негативними наслідками.